Поглянути правді у вічі. Так відреагувало МЗС на заяву угорського прем'єра Віктора Орбана, який назвав Україну, цитую, «фінансово неіснуючою». І висловив думку, що без підтримки партнерів війна одразу закінчиться. У відповідь речник українського МЗС Олег Ніколенко заявив, що саме допомога українцям забезпечує мирне небо над Будапештом та іншими європейськими містами. І нагадав, що і сама Угорщина отримає гроші від Євросоюзу для підтримки нормального життя. Цинічно, що угорське керівництво висловлюється про фінансові питання інших країн у той час, коли сама Угорщина отримує чималі гроші від Європейського Союзу для підтримки своєї економічної стабільності. Закликаємо Віктора Орбана глянути правді у вічі. Підтримка України – це не благодійність. Підтримуючи Україну, Європа інвестує насамперед у свою власну безпеку. Натомість угорська влада має бути вдячна за те, що на тлі безпрецедентної російської агресії українці ціною власних життів тримають мирне небо над Будапештом та іншими європейськими містами. 11-й пакет санкцій проти Росії готуються запровадити у Європейському Союзі. І про це в інтерв'ю CNBC сказала єврокомісарка Меріт МакГіннес. За її словами, завдяки санкціям російська військова машина вже постраждала. І тепер армія РФ має проблеми на полі бою. Крім того, Брюссель зосередиться на боротьбі зі спробами обходу обмежувальних заходів. Підсанкційні росіяни часто, наприклад, переписували своє майно на родичів і таким чином зберігали статки. Тепер же Євросоюз планує створити такі умови, щоб закрити ці додаткові лазівки. Напередодні Європейський Союз запровадив санкції проти групи Вагнера, яку вважають відповідальною за матеріальну підтримку дій, які загрожують Україні. Обмеження також запровадили проти медіакомпанії, до якої причетний Євгеній Пригожин. Вона пропагує та дезінформує щодо загарбницької війни Росії проти України. Росіяни готуються блокувати персонал на Запорізькій атомній електростанції. Про це повідомляє Енергоатом. Все тому, що в окупантів дефіцит фахових атомників, які потрібні для роботи тимчасово окупованої ЗАЕС. Крім того, загарбники побоюються українського контрнаступу. Рашисти вже завезли багато провізії, води на станцію, зазначає Енергоатом. І, ймовірно, окупанти не відпустять персонал станції після однієї із чергових робочих змін на атомній електростанції. Таку схему росіяни здійснювали на початку Великої війни. Тоді вони близько місяця утримували персонал Чорнобильської АЕС. Люди були в заручниках аж до деокупації станції. Олександр Мамай більше не мер Полтави. Таке рішення напередодні ухвалив Вищий антикорупційний суд. Мамая визнали винним в організації розтрати понад півмільйона гривень і засудили до 5 років ув'язнення умовно. Також йому протягом року не можна обіймати керівні посади. У грудні меру Полтави повідомили про підозру у поширенні даних про розташування українських військ. Він публічно розповів про формування нової військової частини і назвав адресу штабу. Сам чиновник все заперечував і казав, що на його посаду вже рік як полюють. Системно брав хабарі за поховання військових. Правоохоронці виявили посадовців Полтавської міської ради на систематичних поборах. Їх чиновник щомісяця вимагав від підприємця, який надавав ритуальні послуги. А цей підприємець на постійній основі мав сплачувати підозрюваному готівкою 25% від заробітку за перевезення загиблих військових. Посадовця міськради затримали і повідомили про підозру. З Оріхова на Запоріжжі евакуювали всіх дітей, бо місто перебуває на першій лінії оборони. Відповідальною за евакуацію була поліція. Вивозили родини з дітьми кілька днів, адже багатьох батьків доводилося вмовляти не наражати своїх дітей на небезпеку і не залишати їх у прифронтовому місті. Більше про евакуацію розкаже Денис Розенков. Спеціальний броньований мікроавтобус та помаранчеві бронежилети. З Оріхова евакуюють останніх дітей, які мешкали у місті. Це безпечність. Ти ж бачиш, як гупи. Евакуацію проводять представники Національної поліції разом із психологами. Родина Надії була останньою, яка мешкала в Оріхові із дітьми. Жінку з двома доньками на переїзд до безпечного місця довелося вмовляти майже 2 тижні, кажуть поліцейські. Останню родину з дітьми в місто Оріхов. Зараз працюємо над другими населеними пунктами, які прилягають до міста Оріхів, щоб евакуювати їх у безпечні місця. Частіше ми умовляємо. Комусь для цього потрібно 15 годин, а комусь неділя. Нині Надія вже задоволена, що згодилася на переїзд. За дітей ближче і ближче, за дітей переживають, а вони вже прийти.
сильно тут гримить. Вчора ночі. Літні батьки надії, попри небезпеку, залишаються у місті. Звісно, важко. Все залишилося тут, наживали, ремонти робили. І що, і все тут осталось. Росіяни накривають Оріхів щільним вогнем майже щогодини. Останніми днями почали скидати на місто керовані авіабомби. Окрім дітей, поліцейські планують також вивозити з міста літніх та людей з інвалідністю. На теперішній час почастішали обстріли, частіше працює ворожа артилерія, РСЗО. Також активно почали працювати авіація ворожа, внаслідок чого є багато руйнувань в місті. Тому на теперішній час ми намагаємось евакуювати якомога найбільше людей похилого віку, маломобільних. Паралельно триває евакуація дітей з Гуляйполя та Степногірська, які також розташовані поблизу лінії зіткнення. Усіх евакуйованих розміщують у Запоріжжі у профільних гуртожитках та інтернатах. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, П'ятий канал. Росія позбавила життя ще двох жителів Херсонщини. Четверо людей поранені, повідомляє про це обласна військова адміністрація. Окупанти обстрілювали регіон майже 70 разів. Чотири атаки було по самому Херсону. Загарбники поцілили в паркову зону. Четверо людей поранені через обстріли Харківщини минулої доби, повідомив про це голова обласної військової адміністрації Олег Синігубов. Зокрема, постраждали жителі села Кучерівка. Їх ушпиталили в стані середньої тяжкості. У дворічній тяжко поранений волонтер. Чоловік допомагав евакуйовувати цивільне населення. І ще один чоловік підірвався на російській міні. Натрапив на боєприпас окупантів біля села Лук'янці. Нових голів Луганської та Сумської обласних адміністрацій затвердив президент України. Відповідні укази опубліковані на сайті глави держави. Тож, очільником Луганської обласної адміністрації стане Артем Лисогор, а Сумщину очолиться Володимир Артюх. Раніше Лисогор був заступником начальника головного управління Нацполіції на Житомирщині. Він має орден за мужність 3-го ступеня, а Володимир Артюх у минулому був радником керівника Вінницької обласної військової адміністрації. 37 років він присвятив Збройним силам України, де служив на командних посадах. Має звання генерал-лейтенанта. 14 квітня, рівно 9 років тому, в Україні почалась антитерористична операція. І тоді українські військові, нацгвардійці, спецпризначенці та волонтери стали на захист країни. Це було відповіддю на захоплення проросійськими бойовиками Слов'янська на чолі з ФСБшником, терористом Ігорем Стрілковим Гіркіним. Це було 12 квітня. Наступного дня загинув перший боєць. І вже 14 числа указ про початок АТО підписав тодішній виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов. 2018 року антитерористичну операцію перейменували на операцію об'єднаних сил. До повномасштабної війни з Росією залишалося 4 роки. На фронті важливо бути мобільним і мати надійний зв'язок, розповідають бійці з південного напрямку. Десантники та морпіхи, які виконують там бойові завдання, отримали нові рації, старлінки та британські вантажівки DAV від фонду Петра Порошенка. Під час поїздки на південь країни лідер Європейської солідарності передав ключі від транспорту, який тепер допомагатиме бійцям боротися проти російських окупантів. Як випробовували цю техніку, дивимось далі. Військовослужбовець Олексій сідає за кермо британської вантажівки DAV і роздивляється деталі. Дуже гарна техніка. Така потрібна на фронті. У перші роки російсько-української війни Олексій боровся у складі нашого війська проти загарбників на Сході. Вже під час повномасштабного вторгнення морським піхотинцем виконує бойові завдання на півдні країни. На цьому етапі війни, розповідає, нашим бійцям потрібно багато техніки для мобільності особового складу і поповнення снарядами. Подвоз потрібних речей, боєкомплекту, знаряддя. Морпіхи отримали три такі британські вантажівки. Всередині однієї – пункт управління безпілотниками, звідки бійці розвідуватимуть позиції загарбників. Позаду мене монітори, на які виводитимуть зображення, і, власне, тут сидітимуть бійці, і так керуватимуть пташками, які нищитимуть російського ворога. Ця техніка має велику прохідність, вона дуже важлива, а вкрай важлива для БПЛАшників, тому що ці хлопці роблять дуже важливу справу. КПД їх роботи, коефіцієнт протизадіяльності, ми бачимо
на тлі наших перемог. ДАФи у роботі вже встигли оцінити воїни з бригади, що потопила крейсер «Москва». Боєць каже, отримані від фонду Порошенка вантажівки прості в обслуговуванні, хоч і іноземного виробника. А якщо порівнювати із застарілим радянським транспортом, як от ГАЗ-66, на якому їздили раніше, то у ДАФів значні переваги – це маневреність і менші витрати пального. Це дуже приємно, що парк міняється. Це ж набагато великі плюси мобільності, логістики, ну, во всьому, що там говорити. Бувають різні обстановки, різні ситуації, що навіть ось у нас нові якрази, які працювали на передовій, які ті ж самі нові ошкаші, ну як нові, відносно нові. Теж так з БКшки приїхали, воно прильот і тобі раз і не це. Вже опять же з той же тому дивізіону, там чи тому розчету, треба опять друга техніка. Адже техніка на фронті витратний матеріал, який треба постійно поповнювати, надто на гарячих напрямках, де тривають активні бої. Вантажівки для мобільності, старлінки для інтернету, рації для зв'язку, генератори, щоб електроніка працювала за будь-яких умов. Усе це – чергова партія допомоги від фонду Петра Порошенка та волонтерів громадської організації «Справа громад». Десантники, окрім цього, отримали ще й лазнепральні комплекси на колесах. Нашою командою передано майна, вантажівок, рації, старлінків, генераторів на 15 мільйонів гривень. Хочу подякувати вам за ту величезну роботу, яку ми робимо по захисту України. І не маємо жодного сумніву, що ми переможемо і що Росія піде слідом за кораблем. Ракетним крейсером «Москва». Знищені загарбники та їхня техніка – результати колосальних зусиль наших героїв, які без вихідних стоять на обороні рідних земель. Свято Великодня ці воїни теж зустрінуть на своїх позиціях. Нам потрібна перемога. Всі остальні свята будуть потім. Разом із технікою до бійців приїхали і великодні паски та гостинці, аби навіть на службі вони відчули смак мирного життя, яке нині виборюють для українців. А найочікуваніше свято, зізнаються, то перемога України у війні. Плани нашого війська боєць не розголошує, але із легкою усмішкою на обличчі натякає. Дуже хочемо дати вам велику надію, що дасть Боже і допомога волонтерів, праця військових дуже в найкращі сроки доведуть нас до нашого узбережжя Чорного моря. Дуже Крим – це Україна. Лідія Середюк, 5 канал.